Ви згадали про угоду з Євросоюзом про вільну торгівлю. Я взяв цифри виконання цієї угоди. Насправді, виконання цієї угоди свідчить, що краще, доречніше говорити не про угоду про вільну торгівлю з Євросоюзом, а про надання часткового і, до речі, незначного доступу на європейські ринки. Європейський Союз надав Україні 36 тарифних квот. Значну частину з них ми вже вичерпали. Наприклад, ми маємо без квот можливість поставити на європейський ринок цукру на рік, на цей 2016 рік, в обсязі 20 тисяч тонн. Нагадаю, минулого року в Україні було вироблено 1 мільйон тонн цукру. Із 1 мільйона тонн ми без квоти можемо поставити тільки 20 тисяч. Наприклад, із курятини, яку ми виробили в Україні минулого року 1 200 000 тонн, ми до Європейського Союзу можемо поставити, хто стоїть, сядьте, щоб не впали, 15 тисяч тонн курятини на рік. Мабуть, Україна за місяць може поставити. Уже вичерпали. За перші три місяці 2016 року ми повністю вичерпали квоти по поставках меду, кукурузи, цукру, борошна, яблучного соку, томату, овесу, ячмінної крупи і птиці. Я хочу звернути увагу, поїдьте України Євросоюзу, пошукайте українські товари на їхніх супермаркетах. Абсолютно правильно. Не дуже легко натомість, це буде зробити. Майже неможливо. Натомість, коли ми зайдемо в будь-який український магазин, ми не 90% там імпортної продукції, української продукції немає. Український сільгоспвиробник виробляє продукцію, не може її продати або продає за копійки. В найгіршому випадку вивозять за кордон зерно, потім в Україну завозять французькі булочки. Замість того, щоб кожну переробку поставити у селі, давати робочі місця селянам. Тому ми наполягаємо на тому, що угода з про вільну торгівлю з Євросоюзом має бути переглянута у частині збільшення квот на постачання продукції української на ринки Європейського Союзу. Коли наші шановні дорогі партнери з Європи розказують про те, що вони хочуть допомогти Україні у протистоянні проти російської агресії, найкраща допомога – це рублем. Найкраща допомога – це коли ми маємо можливість свої товари продати на європейські ринки. Ми 50% товарообігу, який у нас був з Росії, втратили внаслідок російської агресії. Сотні тисяч українців на сході країни переважно залишились без роботи. Ми не маємо можливості компенсувати ці ринки. Тому єдина можливість захистити країну, зробити її сильною, це захищати себе всередині, це адекватно діяти як до нас, так і ми, до тих, хто до нас діє, і давати можливість національному виробнику продавати свою продукцію, якщо не за кордон, то хоча б усередині країни. Наш національний виробник не може потрапити на прилавки своїх магазинів. Я вже не кажу про європейські. Якщо європейські, ми не можемо в магазини потрапити, то в мене просте питання. Чому українці в не можуть... чудеса. Я зубну пасту не можу в нашому супермаркеті українську знайти. Ну, просто чудеса. Тому що немає... Я знаю, що в Києві є підприємства, які виробляють зубну пасту. Тому що немає національної державницької політики, орієнтованої на підтримку національного виробника.